Дійсно, цікаво. От таке зізнання від наших зенітників про цю всю історію. Що про нього думаєте? Чому ми зараз це все робимо? І який це може вплив на нашого ворога здійснити? Ну, по-перше, ну, здається, що ну, взагалі Петріус, він навіть в Україні, по-перше, сприймався як такий засіб, який збиває кинджали, іскандери, що, тобто, як комплекс протиракетної оборони. І на фоні цього, насправді, такі всі забули, що Петріус – це багатофункціональний засіб, і окрім ракети, протиракети ціра БМС, яка призначена для знищення, в тому числі, і балістичних ракет, в нього є чудова ракета, яка ще в нього з комплексу з версії ПАК-2, яка вже забезпечує дальність знищення аеродинамічних цілей на відстані до 160 кілометрів. І насправді Петріот в цьому випадку цілком дозволяє створити таку от зону заборону доступу, як її там часом називають, на такій дальності відносно, ну, тут важливий аспект відносно, звісно, відносно об'єктів, які знаходяться на певній висоті. Тобто тут є просто питання фізики, поняття радіогоризонту, наскільки далеко видно ціль в залежності від її висоту польоту. І у випадку, коли мова йде, ну, наприклад, про використання рашистами фронтової, ну, таких тактичної авіації, які скидають плануючі бомби, то вони це роблять зі значної висоти. Вертольоти РЕПа, там мова якраз йде про саме такі машини, вони також ну, для того, щоб вони працювали, необхідно їм піднятися на певну висоту. Ну і на якій вони, вочевидь, були знищені на доволі такій значній відстані. Тобто там просто справа в тому, що коли відбувся цей вертольотопад, то там було ж безліч версій відносно того, що самі рашисти себе почали збивати, відносно того, що там під кордон підтягли, наприклад, НАСАМС, який там має дальність досить, ну, взагалі там 20 з більш новою ракетою 100 до 40 кілометрів, або там Арісті, який б'є на 40 кілометрів. Ну, то були такі от випадки, такі теорії, але от правда виявилось в тому, що це відпрацював Петріот, і тут знов такий аспект в тому, що чим більше Петріотів буде в Україні, тим, по-перше, і будуть більш захищені українські міста від балістичних ракет, від інших ракетних загроз з боку Російської Федерації, ну і тим більше будуть падати російські вертольоти та літаки. Так, тут, до речі, я думаю, не зайвим буде згадати, що це авіаційне групування летіло якраз для того, щоб ці керовані авіабомби на наші міста скидати. Тому тут, ну, фактично на випередження, так, така була робота із убезпечення. Ну, абсолютно так. Тобто мова йде про те, що для того, щоб навіть здійснити скидання тих от так званих плануючих бомб ОМПК, і треба зазначити, що рашисти їх використовують доволі активно, ледь не кожен день. Тобто там такі комплекти, які, ну, фактично калька з відомого джадом ЄР. І тут необхідно просто відігнати рашистські літаки від рубежів скидання цих бомб. І якби в Україні були, наприклад, F-16, то зробити це було б значно легше і значно простіше, насправді, і на значно більшій площі України, тому що, ну, літак – це наймобільніший засіб протиповітряної оборони та знищення повітряних цілей в принципі. І, ну, тому очікуємо, як і F-16, так і в будь-якому випадку точно можна очікувати збільшення кількості Петріотів, тому що навіть їх виробник Рейтон, він повідомив про те, що додаткові батареї будуть виготовлені у наступному році і, ну, і поставлені до України. Так, тут, думаю, не зайвим буде нагадати нашим партнерам, як ми чекаємо і винищувачі, і додаткові системи протиповітряної оборони, бо тут фактично наше зараз питання життя і смерті, тим більше, що Іран, бачимо, зараз вже на потік фактично співпрацю із Росією поставив, регулярно надає Росії озброєння. От натомість Україна сподівається на те, що тиск міжнародної спільноти на Тегеран із метою припинення цих поставок відбудеться. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, незабаром Іран зможе доставляти значно більше обсяги вантажів, робитиме це через Каспійське море. Не лише безпілотники, а й ракети. Наразі РФ має потребу в цьому озброєнні, наголосив Ігнат. Тут дійсно зараз ми бачимо, що фактично зараз таке ми спостерігаємо певне більш-менш затишшя, ну, але літаки транспортні, вони з Тегерану регулярно в Москві приземляються, тобто і на Росії, тобто обстріли найближчим часом можемо чекати ми іранською зброєю.
Ну, абсолютно так. Мова йде не тільки про збільшення кількості літаків, які виводять дрони. Мова йде про значно, ну, про більші речі. Мова йде про те, що є документація відносно продажу з Ірану до РФ артилерійських боєприпасів, танкових стволів. Помічено і зафіксовано різке зростання морського трафіку через Каспійське море. І, ну, тут дійсно можливо сподіватися на те, що Іран якось там йому на дипломатичному рівні щось там зробить, і він щось там припинить. Але, ну, об'єктивно, мені здається, важко на це сподіватися, тому що він отримує за озброєння, яке передає до РФ, йому потрібні йому речі. Мова, вочевидь, йде про ракетні технології, мова точно йде про винищувачі, наприклад, Су-35, за які РФ розрахували за тисячі шахедів. Мова йде про, ну, навіть якщо, ну, що ви там говорите про Іран, коли він буквально рік тому повідомив про те, що він розробляє гіперзвукову ракету, а буквально місяць тому продемонстрував її, ну, вже виготовлено, навіть задекларував те, що вона вже випробувана. Там є ролик з пуском цієї ракети, там далі комп'ютерна графіка. Вони випустили плакати, навіть розвісили їх по країні з тим, що, мовляв, скільки там ця ракета буде летіти до Тель-Авіва. І тут, звісно, питання до Ізраїля, чи, ну, в цій ситуації він ще буде плекати таку от, ну, заборону об'єктивно навіть на реекспорт озброєння до України. Вплив РФ на іранську ядерну програму – це взагалі окрема тема. От так, до речі, пане Олеже, вибачте, я вас перебиваю, але от зараз дуже активно обговорюється ця новина, що Європа вийде з ядерної угоди з Іраном через постачання шахедів до РФ. От чи це може зараз якось бути ось такими першими кроками до того, що світ почне на Іран тиснути, і якось почне мінятися ситуація їхня співпраця з РФ? Мені здається, що в Іран і так знаходиться під значними санкціями і десятиріччя, і ще якось на нього тиснути. Ну, він знайшов собі партнера, який дозволяє, ну, допомагає йому створити ядерну зброю. Ну, все, ну, як і що там можна з ним зробити для відносно країни, яка під санкціями десятиріччя у дипломатичній сфері? Окреме питання. Свого часу там взагалі мови не йшла про санкції, і ядерні об'єкти Ірану були просто розбомблені. І все. Тобто, можливо, це є, ну, не самим поганим варіантом відповіді на деякі речі, які, ну, створює Іран зараз. А насправді ж мова йде про те, що Іран навіть до території РФ, ну, за допомогою його технологій, там будується зараз за Волгою завод з виробництва БПЛА, тобто буде трансфер технологій вже до РФ. І це доволі така, ну, тісна співпраця, яку там доволі важко, на мій погляд, якось щось на неї вплинути шляхом. Ну, не робить цього, бо ми глибоко занепокоєні. Ну так, тим більше, що я так розумію, це вже фактично через рік після того, як ми побачили використання рашистами іранської зброї тут в нашій країні, це все відбувається. Тому, ну, час однозначно якось вже сплив для якихось таких ефективних подібних кроків. Але от продовжуючи тему виробництва зброї, пане Олеже, декілька слів ще про наше виробництво. Тут, звичайно, щоб хотілося почути. Зокрема, зараз держава перетворила концерн «Укроборонпром» у АТ «Українська оборонна промисловість». Також закріпила вплив Мінстратегпрому над новою структурою. Отже, як такий крок зараз допоможе нам підвищити ефективність українських оборонних підприємств? І чи зміниться радикально політика України у сфері виробництва зброї внаслідок подібних рішень? Тут складне питання. Можливо, тут просто не варто очікувати від зміни юридичної форми «Укроборонпрому», який з державного підприємства, ну, державного концерну зі 100% державною власністю перетворився в акціонерне товариство зі 100% державною власністю. Тому це, звісно, вкрай важливий, насправді, тут без зони іронії, це дійсно вкрай важливий процес з гармонізації українських оборонних підприємств і взагалі частини. Тому що, коли ми говоримо про «Укроборонпром», це не вся державна українська оборонна промисловість, частина державних оборонних підприємств, які знаходяться в підпорядкуванні «Укроборонпрому». І очікувати те, що от змінили підприємство, його
статут і юридичну форму, і це все одразу там почали виробляти там сотні там оплотів, там кліпати там всі інше озброєння там тисячними тиражами. Ну не варто від цього об'єктивно у короткостроковій перспективі. Тут більше того, насправді треба розуміти, що українську оборонну промисловість вже в цілому, не лише «Укроборонпром», а іменно в цілому українську всю оборонну промисловість чекають після перемоги України повна зміна ландшафту, до якої треба бути готовим, і, можливо, так треба бути готовим об'єктивно прямо зараз. Тому що заходять до України потужні, надпотужні оборонні компанії, Rheinmetall німецький, заходить Biosystem. Biosystem, для розуміння, це сьома у світі оборонна компанія. І там мова йде про те, що будуть ліцензійне виробництво, наприклад, шведської БМП, ЦВ-90, одна з бестселерів на ринку БМП, в принципі, у світі. І це зміни же структуру нашої, це зміни ці ландшафт української оборонної промисловості, бо до цього Україна перебувала в такому абсолютно добровільному самоізоляціонізмі. Чому, мовляв, все зробимо самі, коли весь світ кооперувався, створював нові розробки, кооперуючись, і, можливо, просто наводити приклади там Airbus і MDBA, якщо що, це Storm Shadow, зокрема, там, і велика кількість інших прикладів, і те, як зараз, наприклад, Польща закуповує ліцензії на виробництво корейських танків, це про міжнародний рівень співпраці, так, і багато-багато інших прикладів. Тобто до цього всього треба бути готовим, і чим раніше Україна нас дожене банально ці от 30 років самоізоляції, буде всім краще. Так, але, до речі, якщо брати зараз до уваги те, що по інших країнах також з їхнім оснащенням, військовою технікою відбувається, то тут ми побачили внаслідок, до речі, ось цього діалогу з допомогою України достатньо цікаві речі. Наприклад, менше винищувачів, ніж очікувалося в одній з країн, рахували інвентаризацію військово-повітряних силах Австрії. На запит України виявили лише 14 справних літаків FA-18 Hornet, серед них 11 одномісних, 3 двомісних винищувачі. На початку літа з'явилася інформація про те, що Австралія може передати Україні 41 винищувач 4-го покоління. Інвентаризацію проводила американська аерокосмічна компанія за запитом України. Ось такі результати. Пане Олеже, про що це може, зокрема, свідчити? Чи взагалі це такий окремий, унікальний випадок? Чи зараз, фактично, от після цих всіх років затища, після Другої світової війни, зараз дуже багато країн достатньо цікавого дізналися і нового про свої армії? Тут важливий аспект, чому, коли ми говоримо про літаки з Австралії, FA-18, то вони вже були зняті з озброєння, вони вже перебували на складі зберігання. І те, що з них хоча б 14 може летіти самостійно, це вже супер. Тому що вони вже були зняті з озброєння, все, і поставили на склад, і забули. Там ми хотіли розпиляти, якщо повезе, частину хоча б продати приватній компанії. І те, що вони це не встигли, ну, просто поставити, зробити з них пам'ятники, чи просто метал дістати з них, то це супер. І Україна має можливість отримати дійсно, ну, бодай хоча б 14, але FA-18, які вкрай чудові машини. Вони, якщо, ну, говорить, це палубна машина, насправді, вона, за речі, не експлуатувалася з авіаносів, хоча і палубною, але це говорить про її ресурс, про її можливості, про те, що насправді FA-18, він класом вищий за F-16, для розуміння, і може виконувати більше завдання. І це означає те, що ці 14 машин, вочевидь, можуть бути передані у короткостроковій перспективі, а інші вони є, там так необхідно в будь-якому випадку буде провести відновлювальний ремонт, але це також ресурс для посилення України. Тому от тут, ну, об'єктивно, слава Богу, що 14 з них вже літають, є нагайним ресурсом, який можна передати до України, а не от є 41, але їх треба там ще там дуже довго ремонтувати, відновлювати та інше. Тобто, насправді, це от якраз позитивна новина, тому що навіть літаки, які вже зняті з озброєння, у Австралії зберігались доволі адекватно. Так, і от бачите, наскільки зараз всі новини можуть бути так неоднозначні, скажімо так, з якого боку, дивлячись на них, подивитися. Ну що ж, пане Олеже, вам дякую за хороші новини, і я мушу вас, на жаль, вже відпускати, бо наш час на спілкування вичерпаний. Кажу, до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, нагадаю, до нас долучився.